Дерева біля Чернігівської Лівщини, де зараз реконструюють водопровідну мережу, випилювати не будуть. Про це ЮА Чернігів сказав керівник проєкту компанії УТБ Інженіринг Руслан Виставнога. Трасу прокладання змінили, труби укладатимуть під тротуаром, не заходячи на територію регіонального ландшафтного парку. Директор Ялівщини Володимир Світлов каже, бачив, як дерева випилювали. Детальніше дивіться у сюжеті Дар'ї Янушкевич. Це перехрестя вулиць Київської і Героїв Чорнобиля у Чернігові. Тут замінюють водопровідні труби. Керівник регіонального ландшафтного парку Ялівщина Володимир Свердлов каже, робота техніки шкодить парку. За нашими попередніми даними, було точно випилено 3 дерева, це те, що ми зафіксували. Та багато дерев були пошкоджені, а це саме технікою обрубані великі гілки. Також можна побачити, як зроблена відкрита коренева система дерева, обрубані корені, які такі дерева з часом, я вважаю, можуть далі загинути. Відповідні заходи не були погоджені з адміністрацією комунального закладу. Ці кадри Володимир Свердлов відзняв 16 липня. Тоді і подав заяву до поліції про випилювання 3 дерев. 16 липня на лінію 102 до поліції надійшло повідомлення, що у парку Ялівщина виявили, що працівники спилюють дерева. На місце події виїхала поліція, даний факт зафіксовано і зараз поліцією проводиться перевірка. Дерева не пиляли, каже Руслан Виставнога, керівник проєкту компанії УТБ Інженіринг, яка проводить роботи. Ні до нього, ні до компанії з заявою, що працівники випиляли дерева, ніхто не звертався. Нехай адміністрація регіонального парку Ялівщина звернеться безпосередньо до мене, покаже те, що ми начебто зробили, і ми будемо потім влаштовувати, розбиратися. Труби кладуть вздовж тротуару, каже Руслан Виставнога. А тому випилювати дерева компанія не планує. Проєктом була передбачена вирубка декількох дерев для влаштування камери, для того, щоб можна було з'єднати, закільцювати дану лінію з існуючими мережами. Але за погодженням із замовником та з водоканалом ми цього робити не будемо. Траса прокладання даної труби змінена і буде прокладатися труба вздовж дороги під тротуаром. Тобто ніяких відведень безпосередньо в ліс, в регіональний ландшафтний парк проводитися не буде. Згідно природоохоронного законодавства, потрібно кожні роботи, що проходять на території об'єкта природозаповідного фонду, погоджувати з адміністрацією парку. На даний час ми йдемо під тротуаром, який відноситься до саме в межах міста. Проєкт, який пройшов безпосередню експертизу, будівельну експертизу, не передбачав погодження прокладання даної траси з регіональним ландшафтним парком Ялівщини. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів.